Географія юних талантів, учасників першого всеукраїнського інструментального конкурсу «Про арт» була дуже широкою – від Львова до Сєвєродонецька. Розуміючи, що молоді музиканти можуть тільки розвиватися і реально оцінювати свої можливості, і музиканти, і педагоги, тільки маючи можливість десь співставити на терези свій потенціал і свій талант, ми вирішили в минулому році відродити цю традицію і проводити в місті Хмельницькому конкурси виконавців на сольних інструментах. Рівень будь-якого конкурсу визначається рівнем журі. Майстерність учасників «Про арту» оцінювали кращі музиканти України, викладачі найпрестижніших музичних академій. Володаркою гран-прі стала учениця Тернопільського музичного училища піаністка Оксана Стечишин. Я дуже хвилювалась, коли сюди їхала, бо я не знала, чого очікувати. Конкурс перший і в третьому турі я дуже хотіла туди пройти, тому що там має бути концерт з оркестром. Це була мрія всього мого життя – зіграти концерт з оркестром. Я дуже хвилювалась, що я можу не пройти. Але коли я пройшла, я плакала від щастя. Учасники конкурсу змагалися в трьох номінаціях – скрипки, віолончелі та фортепіано.